Горизонтальний ліфт. Горизонтальний ліфт – то карусель така, із дум, думок та помислів, та роздумів пересічних, то з крайнощів сплетена струна. Чи тятива то та, що лук натягує, шпигує настроями різними, отож в тривозі зустрілися якось украєні думками протилежними, про те, що є, було і що із того має бути. Ось крайність каже, пани воюють, а хлопи вмирають, пани герої, а хлопи ніхто. Ось інша мова, де два слони зійшлися в битві, страждає там трава. І ще ось куточки слова. Ви бачили, що виробляють? Ловлять всюди і на силу на воїну хлопців відправляють. А самі в окоп не йдуть. І ще ось чуть. А де тих депутатів діти? Чого не на війні? Чого по закордонах їм сидіти? Ви ж ми на фронт, ми що, дурні? Та то вони так за Україну, за її славу, за народ під час війни відпочивають по Єгипту. Та ось і суть іде, суть в бесіду зайшла і таке сказала. А за який народ? Ви що, народ? Та ви, що з ваших уз я чую, не народ, ви зброд. Вам лиш би повну миску і шлун кусить. А хто і що над вами, які пани, які держави, вам байдуже. То через те не мали ми країни не 30, 300 літ. І не буде її через таких, як ви, нерозбірливих на виборах, що ніц не робите. Та осуд на всіх, про всіх ви маєте, і через те страждаєте. Хто не смітив вам тут, хоч ліфт свій приберіть. Якраз тому цей ліфт не йде увер, весь поіржавий із рушномовцем у кутку, де чутно лиш трансляцію із вру про те, як про країну дбають 30 літ, і все чомусь на виворіт. Населення бідніє, олігархи грошовиті, виснажують країну, багатіють. А ліфт оцей, то карусель від виборів до виборів. І в полум'ї вже війни горить, збуй за паркану підпалив, он хлопці гасить. А ви тут стали і гаваєте про те, що не ви його палили і не вам його гасить? І все чекаєте, коли таман нас з неба надійде. Ей, слюсари, алло! Алло, це хто? Який ще Джо? А, ти слюсар, ти ліфтів вертикальних ремонтар? Ну то чекаєм, поспішай, рятуй наш край!